Ford Fiesta. Світова прем'єра маленького авто з Кельна відбулася на автосалоні в Парижі у вересні минулого року. В процесі рестайлінгу машина отримала нову решітку радіатора, змінений дизайн фронтальної частини та нову оптику. В інтер'єрі з'явилася нова панель приладів і центральна консоль. Приводу автомобіля тільки передній, а побудована новинка на глобальній платформі Ford B-Car. У якості силових агрегатів пропонується бензиновий мотор Ford EcoBoost об'ємом 1 літр, потужністю 80, 100 та 125 кінських сил. Крім того, доступний дизельний 1,5-літровий агрегат потужністю 75 кінських сил. Бензинові мотори агрегатуються 5-ступеневою механічною коробкою передач, а для літрового EcoBoost потужністю 100 кінських сил пропонується ще й 6-ступенева автоматична коробка передач з двома щепленнями. Для деяких комплектацій доступна система старт-стоп. Заявлена витрата пального в заміському режимі від 3,3 літра на 100 кілометрів для дизельного мотора до 3,7 літра на сотню для найпотужнішої бензинової версії. Фієста пропонується як у тридверному, так і в п'ятидверному виконанні. Базові версії мають подушки безпеки, АБС, аудіосистему, зовнішні дзеркала з електрорегулюваннями і підігріванням, опцію затримки вимикання світла Walk Me Home. Для українського ринку Фієста виробляється на заводах Ford у Німеччині.